Остання інформація, яку я бачу про вас, яку ви коментували, це Авдіївський напрямок. Розкажіть, будь ласка, чи дійсно зараз ви там знаходитесь, яка ситуація зараз там на передовій? Слава Україні, я знаходжуся там вже 9 років, і слава Богу, буду знаходитись ще, і в цьому є внутрішня впевненість. Мало того, я впевнений, що ми зайдемо в Донецьк і будемо його звільняти. Тому, але зараз, так скажемо, ситуація на Авдіївському напрямку лишається складною, лишається напруженою. Авдіївка лишається під повним контролем ЗСУ. Були спроби штурмувати Авдіївку декілька днів підряд, в тому числі і сьогодні зранку, але багато хто з колаборантів та російських окупаційних військ з радістю співпрацює з нашими розвідувальними силами і задовго до атак зливає своїх кацапів, самі ж зливають. Тому вітання всім кацапам, які йдуть на Авдіївку, тому що у ваших рядах одні криси і зрадники, і ми цьому дуже раді. Вас чекає всіх, як і сьогодні, як і вчора по ваших атаках, тільки одне – українська земля. Я подивилася, що від Бахмута до Авдіївки 90 кілометрів відстані. Для мирного часу це дуже мало, а для воєнного часу, мені здається, це така досить суттєва відстань. От. І після того, як інформація про те, що сили з-під Бахмуту можуть бути перекинуті, російські сили, на інші напрямки, можливо, це буде Авдіївка. Що ви думаєте про таку можливість? Ви знаєте, абсолютно немає ніякого страху. Одноразово на Авдіївський напрямок, а саме на Донецьк, перекидали величезну живу силу ворога, також техніку перекидали. Це все закінчилось одним і тим же. Техніка горіла, ворог уходив в щедру українську землю. Прошу бачення. Чим більше їх буде, тим щедріша буде українська земля. Щодо того, що перекинуть сюди Вагнер, що Вагнер, що інші кацапські сили, вони просто насаджені зрадниками, які будуть інформувати нас про їхні наступи, а ми будемо цим вдало користуватися. Тому, в принципі, так, це буде важко, і ми будемо також мати втрати. Але я думаю, що у ворога кінець буде один – це їхня земна смерть. Щодо, це лише поважчі ситуація на Авдіївському напрямку. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що ворог намагається зайти в місто, в Авдіївку, тобто не лише знищує його фізично там з гармат, а й намагається зайти і окупувати. Наскільки велика вірогідність цього? Вірогідність чи ймовірність, вона завжди існує. І місто вони нищать не тільки з гармат, але й авіаударами. Це у вас була така картинка, це, здається, знімав один з моїх бійців, де знищена п'ятиповерхівка. Це наслідки авіаударів, під якими там заховані місцеві цивільні жителі. Тобто руйнується місто цілеспрямовано для того, щоб не мати можливу, щоб наші збройні сили, щоб наші сили опору не мали можливості з цих багатоповерхівок робити такі собі форпости. То вони, крім того, що вони шукають можливе перебування нас, чи наших побратимів, чи інших видів сил опору, вони ще й руйнують ці будинки для того, щоб там не утворилися такі форпости, скажімо так. Тому арта працює, танки і авіаудари. Це буденна ситуація, ймовірність заходу. Вона існує завжди, ворог постійно намагається зайти з флангів чи вдарити в лобову. Останні спроби були 3 дні тому назад, за підтримки, здається, 5 танків, 2 БМП. Більше сотні окупантів намагалися пробитися, як мінімум чверть з них віддали дьяволу душу, було спалено декілька танків і підбито БМП, тому просто ці спроби стануть більш масові, тому що вагнерівці, ми знаємо, це завжди м'ясо, яке пускають на убой. Але, в принципі, ми десь прогнозуємо, що, можливо, Вагнер почне якусь внутрішню смуту заради своїх якихось політичних цілей в Росії. Тому ми розуміємо, що стане ще важче, але ми чекаємо, поки перестануть оці проливні дощі, які вас зараз показують, і оце болото підсохне, і на нашому напрямку появляться чудові звірі леопарди,
і ми зможемо разом з нашими штурмуючими бригадами піти в наступ на Донецьк. Дуже рада я чути оптимізм у вашому голосі. Скажіть, будь ласка, вистачає боєкомплектів всього, що треба зараз вам, щоб не дати ворогу здійснити свої плани щодо Авдіївки? Ви запитуєте, чи дітям вистачає іграшок? Звичайно, нам не вистачає, і не тільки як дітям, але деколи дійсно дуже важко без боєкомплекту. Хотілося б мати анлави, джавеліни, хотілося б більше мати. Хотілося б мати шведські вогнемети, хотілося б мати величезну кількість гранат і так далі. Вони всі використовуються по ворогу і приносять результат. Чи хотілося б ще чогось нового, і нового хотілося, звичайно, і зірку смерті ми не проти, якби вона в нас була. Тому, звичайно, не вистачає. Скажіть, будь ласка, можете описати зараз, як виглядає місто? Ми, звісно, показували ці кадри, відео, але живі райони там лишилися, не знищені? Чи... Ну, бачите, важко визначення живі райони. Тобто, якби цілих будинків в Авдіївці нема ще з минулого року, але в цих будинках живуть люди, і коли влучають отакі ракети, як в п'ятиповерхівку чи інші там висотки, скажімо так, дев'ятиповерхівки, п'яти, там зазвичай указуються люди, які потім поховані під цими завалами. Тому як таких живих районів в Авдіївці вже давним-давно нема, і швидше до нашої перемоги вже не буде. Інше питання, наскільки ці райони знищені, чи вони знищені так, як ця багатоповерхівка під фундамент, чи це просто, скажімо так, будинки, де просто попадало туди станку. Бачите, я вже розділяю, якщо це тільки МСЗВ і танк, то будинок ще більш-менш цілий. Якщо це вже авіаудар, то він має принцип майже під фундамент. Я так розумію, що голоду снарядного у ворога немає. Те, що там час від часу заявляє Пригожин, це все неправда. І фактично вони можуть використовувати скільки завгодно своїх Що взагалі фабрика брехні в Росії – це їхній коньок брехати. І, відповідно, вони раніше ротом брали там Київ, Авдіївку, але це брешучи. Зараз вони брешуть, що в них там не вистачає чогось БК, ще щось так. Абсолютно наслідки, які у вас зараз на екрані, показують, що все в них добре. Мало того, вони дуже масово використовують авіаудари, ракети типу Х, так само Нурси, тобто Авдіївка не відчуває, що там говорить Пригожин, тому що Пригожин говорить те, що йому написали ФСБ. І він мусить це говорити. А лінія фронту, на жодній ділянці фронту нема такого, що хтось з моїх бійців, побратимів, друзів, які воюють на всі лінії фронту від Запоріжжя до Луганська, хтось сказав, що ворог економить на них снаряди. Нема такого. Величезна кількість БК. Навпаки, я можу сказати, що в нас трошки менше з цим, нам завжди чогось не вистачає. І ми мусимо з холодним розумом і раціонально використовувати ЦБК, щоб максимально завдати шкоди ворогу і одночасно, скажімо так, розраховувати на те, що у нас є.